В одному з англійських парків, де найчастіше святкують весілля, встановлять тришаровий 12-метровий торт із порцеляни. Художниця планує відкрити проєкт для відвідування вже у травні. Який вигляд матиме витвір мистецтва, покажемо в сюжеті. Ця португальська художниця кинула собі справжній виклик. Джоана Васконселос відома своїми гігантськими інсталяціями. Тепер вона взялася за непростий проєкт. В одному з англійських парків, де найчастіше проходять весілля, вона робить гігантський весільний торт. Його висота буде 12 метрів, ширина – 15. Щоправда, покуштувати його не вийде, бо він складатиметься з будматеріалів і буде облицьований традиційними португальськими кахлями, які називають азулежу. Конструкція матиме три шари, і на кожний можна буде зайти. Художниця робить його вже ось як 5 років. Замовник – лорд Джейкоб Ротшильд. Якось він запитав мене, над чим я працюю. Я розповіла про кілька проєктів. Він відповів, що йому дуже сподобався весільний торт і хоче спробувати такий зробити. Фірмові риси робіт Джоани – яскраві кольори і великий розмір. Її твори ґрунтуються на традиціях португальського ремесла й іноді приправлені гумором. Її Мерлін 2009 року – це пара гігантських туфель на шпильках, зроблених із сталевих кастрюль і кришок із нержавної сталі. У 2012 році вона стала першою жінкою і наймолодшим художником, який виставлявся у Версальському палаці і зібрав 1,6 мільйона відвідувачів. Відкрити торт планують наприкінці травня. Цікаво, що в минулому Джоана працювала також в ікідайло-мунічному клубі, інструктором з карате. До речі, бойовими мистецтвами займається й досі.